стає сніг і лишень пробиваються перші квіти. Знають усі, настає свято жінок. Нарешті ми дочекалися послаблення карантинних заходів, тож можна вже концерти влаштовувати. З нетерпінням цього чекали культпрацівники, адже їх робота без глядача неможлива. Тож наближення свята 8 березня стало гарною нагодою знову наповнити, хоч і з обмеженнями, зали закладів культури. Тепла і радісна атмосфера сьогодні панувала у БК імені Шевченка. Із святом всіх представниць прекрасної половини людства вітали як вокальними номерами, так і танцювальними постановками. Милим жінкам дарували свою творчість і гурт «Вербиченька» та «Три Анатолія», хореографічний колектив «Роксолана». У спільному концерті до 8 березня дебютували і творчі вихованці мистецької школи-інтернату. Чому це дійство влаштували не у рідних стінах навчального закладу, пояснила Наталія Косенко. Знаєте, як говорив великий Сократ, у кожній людині сонце, тільки дайте йому світити. В цьому році за сприяння управління освіти Черкаської ОДА ми відкрили новий напрям у нашій школі мистецькій – сценічне мистецтво. Викладає доволі цікава неординарна особистість Кодінцева Анастасія Віталіївна, і вона вже протягом з 1 вересня цього часу все було в стінах нашої школи – репетиції, постановки сцен. Але вона каже, сценічне мистецтво, їм потрібна сцена. І ось на 8 березня, приурочено цьому святу, дякуючи Світлані Володимирівні, дозволила нам прийти в їхнє приміщення, в будинок культури Шевченка імені. І саме тут відбудеться дебют майбутніх наших артистів гуртка «Сценічне мистецтво». Які секрети сценічного мистецтва вже дізналися, та що змогли вже опанувати школярі, показали сповна. Виступ своїх дебютантів прийшли подивитися всім навчальним закладам, адже зізнаються, що вже давно з цікавістю підглядали за заняттями з театрального мистецтва. Спеціалізована мистецька школа-інтернат на 167 дітей, а Анастасія Віталіївна вибрала, до неї групу входить 24 діток різного віку, з 1 по 11 клас. Спочатку хотіли всі, талановиті, казали, будемо пробувати, але потім з часом частинка дітей відсіялася, вони вчили міміку, вчили жести, вони вчили накладати грим. Тобто, ну, в них, коли зайдеш до них на гурток, там якась своя аура така театральна. Ну, сьогодні побачимо, що вони навчилися. Ці школярі огранюють свій талант під пильним оком багатогранної і неординарної викладачки. Вона сама на сцені як риба у воді, тож дітям є на кого рівнятись. Взагалі в мене такий дуже важкий шлях до сцени був. В школі я навіть соромилась до дошки виходити. А так вийшло, що потім повернулось життя, і я стала аніматором. З цього все і почалось, це з 15 років. А потім все далі. В мені ця творчість росла, в мене дуже творчі батьки. Ось так. Потім я закінчила Академію культури і мистецтв, і в цьому я варюсь завжди. Да. Досвід в мене праці в творчому напряму більше 10 років. Перші кроки театрального колективу «Міміка», який веде Анастасія Кодінцева, можна назвати вдалим. Вони про себе гучно заявили власним скетч-шоу. Короткі динамічні сценки, поєднання гумору та акторської гри. Ми найкращі подруги. Найкращі подруги – це не так вже й просто. Це не я, Оріфлейм. Взяв каталог і ти вже консультант. Це багато обов'язків. Наприклад, найкраща подруга повинна любити щиро твого кота і знати імена всіх твоїх нових іграшок. Їй можна сказати, скільки дійсно коштують чобітки та джинси. Не завжди можна позичити кльові речі, щоб піти на прогулянку, як зірка. Подивившись голівудські фільми, ми розуміємо, що нам загрожує метеорит і дощ, на щастя інопланетян. Але це все повна несенітниця. Скоро планету захоплять жінки. Причому дуже скоро. Доказів, що вони готуються до закладу світу, достатньо, ніж треба. Просто ми не хочемо їх бачити. Все, що роблять жінки, це масштабна підготовка до закладу світу. Ви коли-небудь ходили з жінкою по магазинах?
Яке ж вона може витримати навантаження, якщо це для неї просто відпочинок? А ці всі лозуни – сильна і незалежна, one power. Ви думаєте, це все просто так? Щось вони задумали. У нас це тільки початок. Ну, я вже їх дуже люблю, як рідних. І цей місяць, коли ми готувались до цього дебюту на великій сцені, ми ще більш поріднились, і ми завжди надихаємо один одного. Вони мене, я їх, і в такій дилі ми все робимо, творимо. Геть майже всі сценки ми самі придумували. Не тільки я, а це колективна робота. Їх дуже великий вклад. Я думаю, що вони не просто гуртківці, це вже такий колектив. Тому я думаю, що ми будемо багато чого робити, і в них є велике майбутнє, якщо вони оберуть театральну стезю. Учні спеціалізованої мистецької школи запросили насолодитися творчістю та святковим концертом і своїх найрідніших жінок – викладачок, мам та бабусь. Такий креативний виступ юних театралів став справжнім сюрпризом. Назва «8 березня не для слабких» – суто жіноча історія – було виправдано на 100%. Адже привітати найкращу половину людства навесні – це природньо, але й дуже відповідально. Чоловіки фактично збиваються з ніг, аби приготувати сюрпризи. Ми дуже хвилюємося, адже таке свято, як 8 березня, важливе не для тільки дівчат, жінок і бабусь, але й для хлопців, чоловіків та дідусів. Що? Сьогодні вітати ми точно не будемо. Звісно, ні. Ми привітаємо їх 9 березня, коли свято жінок закінчиться. Але ж то буде 9-го. Сьогодні ще можна не скупитися на теплі слова привітань. Користуючись нагодою, вітаю найкращу половину нашого людства – це чарівних дівчаток, чарівних жінок, паняночок. Зичу вам любові, зичу вам добра, зичу вам того весняного настрою, який ось-ось має бути, щоб він був цілий рік. Любові вам, добра, ну і головне – здоров'я.